нашого, і чистить його при цьому прописанні гріх нашого серця. Благословимо царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. 23 квітня 2023 року, у неділю другу після Пасхи, апостола Фоми, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій, звершив божественну літургію у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. І посіті виноград цей, і утверді, і його же насаді, десниця твоя. Его собрани страха ради иудейска. Прииде Иисус и ста посреди и глагола им «Мир вам». Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Нехай Господь молитвами святого апостола Фоми утверждає в нас віру, щоб наша віра була не тільки в слові, не тільки в думці, а в ділах. І ця віра, яка свідчиться ділами, це є спасительна віра, і вона вводить людину в Царство Небесне у Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскрес! На сугубі Єктинії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після Єктинії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність у воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту блаженніший архіпастир привітав вірян зі святом. Всіх вас, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю з праздниками Святої Пасхи. Христос воскрес! Ім'я апостола Фоми, нехай молитвами святого апостола Фоми Господь укріпить і умножить нашу віру. Христос воскрес! Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.